Уранці надійшло повідомлення про те, що в державній установі вчиняються протиправні дії. На місце події виїхало кілька патрульних нарядів поліції, також прибули слідчо-оперативні групи Житомирського відділу поліції. З місця події було затримано кілька десятків осіб, їх доставили до Житомирського відділення поліції, де безпосередньо провели опитування і встановлення осіб. Після встановлення їх осіб їх відпустять, якщо в їх діях будуть встановлені ознаки адміністративних або кримінальних правопорушень, то вони будуть притягнені до відповідальності відповідно до закону.